У Волинській області на трасі загорівся двоповерховий автобус, який віз пасажирів з Києва до Варшави. За словами надзвичайників, неоплан саме перебував в Ковальському районі. В його салоні знаходилося 10 людей – 7 пасажирів та 3 членів екіпажу. Через що виникло займання невідомо, але пасажирам вдалося оперативно покинути приміщення салону ще до прибуття надзвичайників. Аби загасити полум'я, працівники ДСНС застосували спеціальні пожежні-водяні стволи з використанням піноутворювача. Внаслідок надзвичайної ситуації знищено внутрішнє облицювання автобуса, відсік двигуна, деякі речі та документи водіїв та пасажирів.